8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни загинув військовий. У штабі операції об'єднаних сил з'ясовують обставини, за яких сталася ця трагедія. Минулої доби російські найманці 15 разів порушили режим припинення вогню. Бойовики обстрілювали позиції підрозділів із заборонених мінськими угодами мінометів 82-го калібру, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано вже дві ворожі провокації. У лікарні Мечникова в Дніпрі помер боєць, який отримав важкі травми під час обстрілу 25 серпня. Раніше лікарі повідомляли, що зробили складну операцію. Утім, врятувати життя військового не вдалося. Сержант Олександр Грицаюк з Черкащини служив у 24-й бригаді імені короля Данила. Йому було 48. Нині в лікарні залишається ще один боєць, який був важко поранений того дня. Ситуацію на сході обговорили президент Володимир Зеленський і віце-президент США Майк Пенс. Вони зустрілися у Варшаві під час меморіальних заходів з нагоди 80-ї річниці початку Другої світової. Вашингтон запевнив і надалі буде підтримувати територіальну цілість і суверенітет України. І буде продовжувати фінансову підтримку, зокрема, оборонного комплексу України. Сторони також обговорили економічну співпрацю. Зеленський запевнив, Україна рішуче налаштована на проведення реформ, боротьбу з корупцією і розвиток бізнесу. Ми зареєстрували в перший же день 74 біля того закони, які допоможуть реформувати українську систему, які допоможуть не тільки боротися, а перемогти корупцію наприкінці. Ми запускаємо антикорупційний суд, дочекались, наша команда його запустила, 5 вересня він починає працювати. Сьогодні президент у Києві. О півдні на Банковій він проведе зустрічі з керівництвом Верховної Ради, урядом та керівниками силових відомств. Близько сотні людей перекрили автомобільну дорогу Первомайському на Харківщині. Так батьки школярів та вчителі протестували проти закриття шкіл. Подробиці знає Світлана Шикер. Зранку на дорозі в Первомайському збираються люди. У руках папірці із написами «Не закривайте наші школи». Ми проти закриття шкіл! Дві школи, першу та четверту, депутати міськради вирішили закрити ще влітку. Учителі пішли до окружного адмінсуду, він постановив реорганізацію призупинити. Та мер міста Микола Бакшеєв рішення не виконує. Дві школи закрили, а от місця для 600 дітей в інших учбових закладах виявилося замало. Я не хочу, щоб мій дитина ходив кудись в маленьку коморку, як для маленького пса. Я хочу, щоб мій дитина, як всі діти, ходили в нормальну школу з хорошими кабінетами, з хорошими умовами. Там закриті вікна, багато років. Там немає свіжого повітря, багато років. Жара невиносима. Нашому другому класу видали класну кімнату 17 квадратних метрів на 24 дитини. Учні теж з плакатами кажуть, у нову школу, куди їх хочуть перевезти, ходити буде дуже далеко. Я тут, тому що мені подобається 4-та школа. Я йду до школи десь 4 хвилини. До 7-ї тобі далеко? Так, дуже. Вчителі кажуть, у класах, куди переселяють дітей, нову українську школу організувати не вдасться. Коли я з батьками зайшла до того класу, ми були, не то що сказати, в шоці, ми були, нас просто, ми заклякли на місці, тому що нема санітарних умов. Лінолеум там був знятий, засланий якийсь старий, він зіпсований, рукомийник знятий, електрична проводка висить, дошки нема сучасної, стіни там грибок є. А в школі номер 3 для 4 класу класну кімнату облаштували, загородивши частину коридору. Клас, который дали ученикам 4 класса, оборудовали на месте туалета. От парты к доске буквально 1 метр, а на место унитаза поставили парту. Транспортного колапсу не сталося. Поліція спрямувала транспортний потік в об'їзд. Мер до протестувальників не вийшов. По телефону сказав, таких акцій не підтримує. З боку міської ради було організовано безпека цієї акції, хоч ми і не поділяли всякі флешмоби на пішохідному перехресті. Люди мають право на мирний протест, вони їм скористалися. Батьки ж зупинятися не збираються. Якщо їхніх вимог не виконують, перекриють залізничний рух. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. День знань без традиційної лінійки. В Ужгороді свято відзначили пікніком. Співали пісень і влаштовували майстер-класи. Усе бачила Мар'яна Марта.
В Ужгородській початковій школі номер 6 перший дзвінок. Святкувати День знань тут вирішили нестандартно, влаштували сімейний пікнік. Задум такий, щоб діти працювали в різних локаціях, знайомилися з різними техніками, нетрадиційними технікою малювання, прикладного мистецтва, пізнали чудовий світ створення музики і звуків, які їх оточують. Спробували аквагрим. Подивіться, будь ласка, як діти із солоного тіста виробляють прикраси. Це свято родинне. Хочеться, щоб діти перший день школи, перший день навчання, він їм запам'ятався. В такому форматі День знань провели вперше, ідея потішила школярів. Я зробив пташку, я її дуже робив і старався, щоб вона вийшла красивою і гарною. Я хочу, щоб це мама побачила на інтері і щоб вона була рада, що я це для неї зробив. Діти розважалися, відгадували загадки, малювали фарбами, воском та навіть кавою. Не боїмося класти мазочки. Якщо водичка стікає, нічого страшного. Це така техніка, живописна. Напікнік супер! Без діла не сиділи й дорослі, підготували для малечі стінгазети із побажаннями. Малювали газету, ми брали участь у цих розмальовках, ми згадали юність, молодість. Хочу побажати успіхів в навчанні, а також, щоб слухалися тому, чому їх учать. Головні учасники свята, першокласники, за парти сіли не одразу. Спочатку їх чекав цікавий квест з аніматорами. Знайомство один з одним. Цьогоріч їх в школі 112. Діти діляться враженнями. Я повинна була піти в школу, то я була ще малесенька. А я бачила так, знаєте, яку дитину? Вона дуже маленька, похожа на малюшину, вона і ходить, і читає, і пише, хоча вона от така. А ти читаєш? Буквар. Тут написано буквар. Арт-пікнік з нагоди Дня знань завершили танцювальним флешмобом. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Щонайменше 100 людей загинули і 68 зникли безвісти внаслідок авіаудару саудитів на південному заході Ємену. Зруйновано кілька будівель, серед них в'язниця. Міжнародна коаліція на чолі з Саудівською Аравією заявила, що метою було знищення складу, де зберігали ракети і безпілотники. Нагадаю, в Ємені вже 5 років триває війна між шиїтами-хуситами та урядовими силами. У Сполучених Штатах боротимуться з дезінформацією. Пентагон замовив розробку програмного забезпечення, яке зможе протидіяти масштабним кампаніям з поширення фейкових даних. Завдання нової розробки – моніторити контент соцмереж і виявляти навмисно створені фейкові новини ще до того, як вони стали вірусними. За задумом розробників, програма зможе одночасно відскановувати до 500 000 фото, відео і звукових матеріалів в інтернеті. Після 90-х життя лише починається, вважає 96-річний британець, ветеран Другої світової війни Рей Вуллі. Цими вихідними він побив свій власний рекорд і вже втретє став найстаршим дайвером у світі. На Кіпрі Вуллі в компанії інших пірнальників опустився на глибину 42,5 метри і провів там загалом близько 48 хвилин. І щороку чоловік занурюється дедалі глибше і проводить під водою більше часу. Канадієць майже рік приховував від родини виграш у лотерею. Торік у жовтні вихідець із В'єтнаму Бон Труонг зірвав джекпот у 60 мільйонів доларів. Він розповів дружині, що виграв, утім не уточнив, скільки. Його троє дітей теж гадки не мали, що їхній тато мільйонер. Сам переможець, каже, весь цей час перетравлював цю новину. Він купує лотерейні квитки щотижня, вже понад 30 років поспіль, і щоразу ставить на ті самі номери. Свій виграш витратить на виплату іпотеки і відпустку з родиною. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.